Отже, маємо нового міністра оборони. Сьогодні Верховна Рада призначила на цю посаду Рустема Умєрова, колишнього очільника фонду держмайна. 338 депутатів віддали свої голоси за. Про те, як відбувалося це голосування, про очікування від нового міністра, говоримо із народним депутатом України, заступником голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, добрий день. Добрий день, Яна. Ви як голосували? За. Тих 338 голосах мій точно є. Розкажіть, які ваш комітет має очікування від нового міністра оборони, які, можливо, задачі йому ставитиме? Насправді дуже багато задач лежить перед новим очільником міністерства, тому що, по-перше, потрібно відновити довіру до діючого міністерства, яке є на сьогоднішній день, ну, я сказав би так, найважливішим у країні, що воює. І не має бути питань до міністерства і всередині країни, у суспільства, яке кожного дня донатить дуже багато на армію для того, щоб наші сили оборони воювали. І точно не має бути якихось скандалів всередині міністерства. І також має бути повернена довіра до нашого міністерства оборони і від наших партнерів. Це такий перша основна задача. Далі потрібно, звісно, що навести лад всередині міністерства. Тут дуже багато питань, які потребують якнайшвидшого вирішення. Це і проходження ВЛК, це отримання учасника, статусу учасника бойових дій, і навести лад з медичними закупівлями. І тут дуже-дуже багато чого, я думаю, що, і знайдеться побороти українську паперову армію, коли наші військові мають майже на полі бою заповняти ще якісь журнали, папірці і так далі. Це також завдання для Міністерства оборони. Ну і звісно, що підтримувати той високий рівень наших відносин з нашими партнерами для того, щоб допомога від наших партнерів як у плані зброї, так і іншого обладнання, яке потрібне для нам для перемоги, не зменшувалося, а тільки збільшувалося. Тому тут задач вистачає. Я сподіваюся, і я впевнений, що новий міністр з цим впорається. А те, як Рустем Умєров своє бачення своєї ролі і своєї роботи на цій посаді описував, що ви із цього для себе підкреслили, на що звернули увагу? Ви знаєте, він абсолютно чітко вловив основні проблемні питання. Я так розумію, що у нього був час підготуватися до свого призначення, тому що він абсолютно чітко якраз таки визначив пріоритети і проблемні моменти всередині для його подальшої роботи. Це, зокрема, як я вже сказав, нульова толерантність до корупції, наведення ладу з цими питаннями і повернення довіри до Міністерства оборони. Це і питання ВЛК проходження, це і питання отримання УБД і так далі, і так далі, і так далі. Але тут також ще окремо потрібно, знаєте, підкреслити, що Рустем Умєров приймав участь до цього і в переговорах з нашими партнерами, тому і на міжнародній арені, я сподіваюся, у нього буде повна підтримка наших партнерів, і не тільки західних партнерів, а й партнерів зі Сходу, тому що у нього там є багато зв'язків, починаючи від Туреччини і закінчуючи глобальним півднем. Тому я думаю, що тут навіть географія розшириться, допомога Україні в цій війні. Загалом призначення Рустема Умєрова на посаду Міністерства оборони серед оглядачів, журналістів, в соцмережах отримало такі схвальні відгуки, принаймні є якийсь кредит довіри, а от вчорашнє рішення Верховної Ради відстрочити на один рік публікацію декларації чиновників, навпаки, викликало обурення. 199 депутатів проголосували за те, щоб таки було відновлене в повному вигляді декларування. Цього не вистачило. Чому? По-перше, як ви голосували? А по-друге, чому це рішення не було ухвалене? Мій голос був серед тих 199 депутатів. Для мене немає жодної проблеми відкрити свої декларації. Мені точно немає чого приховувати. Я не розумію, чесно кажучи, якоїсь мотивації серед колег. Один з мотивів, чому не проголосували, це не бажання відкривати свої адреси під час війни. Але я думаю, що це технічно також можна врегулювати і можна, власне, якраз таки адреси закрити, а інше майно показати, що в тебе відбулося під час повномасштабного вторгнення. І я сподіваюся, що, власне, і буде така можливість тим, хто хоче відкрити ці декларації, буде можливість відкрити.
Мені, я ж кажу, знову ж таки, немає чого приховувати. Я думаю, що після підписання цього законопроекту, чи закону вже, і вступу в його в дію, саме таким чином поступлять не тільки я, а й інші мої колеги. Ну, але це якась дивна історія, знаєте, коли хочу показую, хочу не показую, просто ну питання сумління, хочу людина це робити чи ні. Чи можливо в майбутньому внести правку, ще раз спробувати внести правку в цей законопроект? Чи ця тема вже вважаємо закритою її? Ну, по-перше, ще закон не підписаний, так. Він може бути підписаний президентом і відправлений на допрацювання в Верховну Раду. І таким чином також може бути внесені зміни до цього поки що законопроекту. Хоча він вже і проголосований, але чи ні. Це закон, але який не вступив в дію до підпису президента. Також можна внести окремим законопроектом зміни до вже існуючого закону. І тут, я думаю, також немає проблем ніяких з нашого боку це можна зробити. Ну, але питання, чи будуть знову ж таки голоси. Так, якщо вчора було 199, то де ще три десятки намалюються. Ну, але це робота парламенту, і це важливий законопроєкт для нашої подальшої євроінтеграції. Слідкуватимемо за цією темою. Дякую вам за те, що приділили сьогодні час марафону. Це був Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.